Смілянський центр соціальних служб спільно з українською фундацією «Мрія» зустрілися з родинами полеглих героїв. Діяльність громадської організації спрямована на допомогу родинам загиблих, полонених та зниклих воїнів. У нас «Мрія» єдина місія – це допомагати сім'ям військових, ті, що на щиті, полоні та пропавши безвісти. Допомагати цим сім'ям, давати позашкільну гарну освіту, юридичну підтримку та підтримка наших ветеранів. Війна триває, так? Цих сімей стає ще більше і більше і більше. Ми зараз приїхали відкриття осередку в Смілі, щоб не тільки в місті Черкаси, ще й в області, тому що у нас по всій Україні є ці сім'ї. Нам донори надали дуже класні аксесуари, це Bluetooth-наушники та павербенки. І ми зараз будемо дітям видавати цукерки, ці Bluetooth-наушники і павербенки. На зустріч до малої зали міського будинку культури завітали 14 смілянських родин. 20 дітей отримали подарунки від донорів та спонсорів фундації. Мене звати Даша. А ким хочеш стати? Блогером. Вау, це тобі, так? Це точно тобі подарунок. Це точно тобі подарунок. Скільки тобі? 17, мабуть, це найстарше. Саме гарніше. У нас пішли, давай. Ким хочеш стати? Ну, ким стати ще це, вступати, мабуть, буде економічний облік, аудит. Ось так от. Да. Вона з братиком також. Да. Наступний хтось сказав, що любить своє ім'я бігом. Чому ти любиш своє ім'я? Тому що я Денис. Тому що я Денис. Ну, теж аргумент, бачу. Бо так, да? Скільки тобі років, Денис? 8. Ким хочеш стати? Програмістом. Опа. Тоді це все я для тебе. Денис, я програміст. Так, тобі точно потрібно з англійської мови. Двоє, давайте, братик і сестра. А тут бачите зразу, і братик, і сестричка. Як звати? Лера. А тебе? Артем. Ти любиш своє ім'я? Чому? А ти чому? Бо назвали. Бо назвали, тому я люблю. Ким хочеш стати, красою? Ну, вступатиму на право, юрист, адвокат. О, просимо підтримки. Давайте, все, біжіть, отримуйте. Дякую вам. Українське об'єднання «Мрія» прагне стати опорою для родин, які втратили батька чи матір на фронті, або очікують їх повернення з ворожого полону. Тисячі воїнів повертаються додому з пораненнями та потребують всебічної підтримки. Тому одним з напрямків діяльності громадської організації «Мрія» є надання юридичної допомоги цим сім'ям. З громадською організацією «Мрія» співпрацюємо для того, щоб допомагати військовослужбовцям, членам сімей військовослужбовцям, членам сімей полонених, загиблих. До нас звертаються з питаннями, це соціальні пільги, тобто звертаються по різним пільгам, там звертаються отримати одноразову грошову допомогу, яку внаслідок загибелі військовослужбовця мають отримати сім'я в розмірі 15 мільйонів гривень. І часто там якісь виникають питання, куди звернутися, як звернутися. Звертаються часто військовослужбовці по питанням комісії ВЛК і інші там соціальні питання. Це виключно безкоштовно, це ми волонтери від громадської організації, це за рахунок громадської організації Українського центру захисту прав людини та громадської організації «Мрія», тому безкоштовно. Телефон наш 098-459-52-26, можна телефонувати щодня з 9 до 6, окрім суботи, неділі, звертайтесь, тобто безкоштовно всіх проконсультуємо. Відкриття осередку в місті Сміла відбулося в рамках меморандуму, підписаного між Черкаською районною державною адміністрацією, міським головою Сергієм Ананко та громадською організацією «Мрія Черкаси Україна». Ви підписали з мером угоду, і тому спокійно ми можемо в нашому місті реалізовувати всі проекти і вводити сюди добрі справи. Я ще від себе хочу подякувати команді партнерів. З частиною команди ми знайомі давно, і іншою частиною ми познайомилися в процесі роботи. Тим не менше, це не є бар'єром для роботи, тому що в інтенсивній співпраці, ну, злагоджена вже на роботу. Я думаю, що нам у всякому разі приємно з вами співпрацювати. І я дякую за вашу допомогу, за вашу включеність і за можливість долучитись до служіння, до допомоги, до підтримки. Якщо вам потрібна юридична консультація, вас цікавить позашкільна освіта для дітей або ви потребуєте гуманітарної допомоги, звертайтеся до Смілянського центру соціальних служб, який в нашому місті є партнером Української фундації «Мрія».